настрою камеру. Я очень недавно был день студента, тому в тему расскажу анекдот про війну. Короче, внук підбігає до діда, каже: діду, діду, каже, розкажіть, як ви воювали. А дід каже: короче, одного разу в 43-му році сижу я в кущах. Малий такий: що, чекаєте на німецький танк? І дивиться, каже: одне другому не мішає. Короче, всіх з Днем студента, користуйтесь тільки громадськими туалетами. Не засирайте місто, будь ласка. Ставте лайки, підписуйтесь під наш канал. Хтось йде ззаді? Ні, ніхто не йде. Всім пока.